Гроші Януковича повернули в Україну. З рахунків на кіпрських компаніях колишнього президента та його соратників стягнули 55 мільйонів гривень та 1 мільйон доларів. Конфісковані гроші повернули в Україну. Про це повідомляє прес-служба Державної виконавчої служби Мін'юсту. Заступник міністра Світлана Глущенко наголосила, що повернення відбулося згідно з вироком суду про примусове вилучення.